багато мішкам треба клітку чистити десь раз на місяць. Тому що це для них досить великий стрес. Усі ті маленькі штучки, які вони заховали, зникли. Усі їхні запахи всі замінилися новими. Тому тільки раз на місяць варто чистити кліточку. І коли я чищу кліточку, то я вже всю дерсу стару висипала і пісочницю висипала. І зараз це моя фішка, я не знаю, чи усі так роблять. Але я люблю із її води так бризгати воду і все промивати водою. Я цю воду і так змію потім, тому я її використовую отак. І тоді я серветками такий просто водяну мийку роблю. З чимне з милом, бо я хочу, щоб хоча б ще трошки її запахів лишилося. Тому просто з водою. Я чесно не думаю, що мило потрібне. Воно ще не може і токсично бути помічками. Промиваю її кліточку, особливо куточки, бо там є, до речі, на попечниці. І ось тут теж. Тоді я беру її другий поверх кліточки. Я його розбираю. Я його так само промиваю. Трошки печеру не так сильно, тому що вона з нею особливо не контактує. Вона може так в ньому розгрітися, що взагалі отак. Я не знаю, як вона це робить. Я б так не могла. Кічок чудо. Дещі! Вона чомусь з часом часто після поїсть, а тоді в цьому колесі бігає. Гірку сполоснути. А, до речі, я ще її мисочку з водою промиваю. Шуша, вона дуже любить соняшникове насіння. Вона за соняшникове насіння просто купу піде. Це моя їжа. Вона часто після того, як я чищу кліточку, спочатку бігає навколо, все обдивляється, а тоді зразу до їжі і запихає все за щоки одночасно. Ось її улюблене соняшникове насіння, навіть там біле соняшникове насіння є. Я його десь сюди ставлю. Ми його там завжди ставимо, то вона вже звикла, що вона там сидить. Ще у нас Шуша дуже любить яблучка, червоні і зелені. Я їй кожного ранку даю малесенький смачок. Яблучка я змогла сніданку. У мене є такий специфічний звук, який я роблю, коли я його даю. І вона знає, що цей звук означає сніданок. Ось пісочниця. Я вже висипала водою, її не варто мити, тому що це дерево. Ми сюди насипаємо свіжого пісочку. Дивлюся, чи там немає, наприклад, великих частин листочків, бо може поколотися. Тому спочатку там просипаємо. Шуша любить в цій пісочниці або один так качатися туди-сюди в ній. Це для неї такі, вона любить такі піщані ванни приймати. Це для неї те саме, що й купатися. Або номер два, вона любить там робити свої справи. Оце для неї просто ванна кімната, можна сказати. І ось я тепер дерсу насипаю. В ньому ховатися, тому що в дерсі вона дуже може рити в окремі тунелі.
вона дуже любить той рулон. Справді добре ставити їм якийсь сюди клон, щоб вони могли там ховатися. Або можна купити клітку, в яких уже є такі кольорові. Ви швидше за все бачите, що я їй дуже багато терсі даю. Це треба так багато, щоб вона могла в неї заховуватися, так зариватися. Бо якщо так отак терсі, то вона ж не може. Треба їй десь отак. Деякі люди взагалі отак нічком ставлять. Але я думаю, що це трошки занадто. Ось верхні є кліточки. Ось її колесо, в якому вона 200 км за годину бігає. Є ж то я. Із тигриком, чи хто це? Чи це котик? Чи це хомяк? Окей. І тепер гірочку. Склала на місце, і тепер єдине лишилося замінити їй оцю водичку. Коли я його прикріплюю, то зазвичай оце воно торкається тирси, якщо його просто так прикріпити. І тоді тирси сюди всередину в механізм потрапляє, або вода не тече, і хомячок не може більше пити, або б, вода занадто тече і витікає скрізь на тирсу і починає мокрости там. Я ось так ставлю зазвичай резиночку. І тоді я ось тут прикріплю. Тоді там закріпляю резиночку і тут прив'язую. І воно його тоді отак тримає. Що ще може дістати? Вона дуже високо може лізти. І я просто його отак тримаю. Ще я надію матузочку крізь цю дірочку ставлю і тут закріплю. Зараз ви побачите її реакцію на нову квіточку. Тюся! Так, подивилась навколо, понюхала. А де ти ще зорила? О, нова їжа. О, і бачите, зразу їжу запихає собі в щічки. Що я вам казала? Такс. Вона зараз буде ритися в їжі. О, знайшли щось зелененьке, мабуть, їй зелененьке подобається. Вона зразу до їжі, кожен раз. Сюся, а ти навколо, ти не тільки на їжу дивися. Подивись ще на речі, на твоє колесо, на пісочок свіжий. Бачите, казала ж вам, що вона буде в їжі ритися. О, соняшникове насіння знайшла. Сюся? Сюся? А, вона, мабуть, ті помаранченьке дуже любить. Та помаранчевеньке. Там в неї їжа різнокольорова, а, мабуть, там різні речі. Я думаю, що та помаранчева – це морква, швидше за все. Бо іншого помаранчевого овочу я не знаю. Крім печика. Шуша, ти подивись навколо, не тільки на їжі сиди. До речі, я ось тут зверху, я отам лишила трошки їжі, яка в неї раніше там була, щоб для неї не було прямо аж усе нове, щоб ще було щось стареньке, щоб вона повністю не злякалася. Я не знаю, чи це спрацює, але варто попробувати. Дивіться, в неї справжній бенкет там. Не минає собі, не минає, і в їжі сидить. А ви коли-небудь в їжі сиділи? Сюша в нас дуже любить в їжі сидіти. Це для неї одночасно і їжа, і стіл. Ось так я доглядаю за кліточку. Десь раз на тиждень я оновлюю її воду. Раз на тиждень я даю ще трошки їжі. Я часто перевіряю, чи в неї там досить їжі. Часто даю їй свіжі овочі і фрукти.
І треба свіже теж, а не тільки оце хом'яче. Ну що, Шуша, каже, бувай. Шуша, скажи. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Чекай, канал? Це на канал. Чи канал? Це YouTube вже мене не заплутав, так як. Шуша, тебе YouTube заплутає? Ага, мене теж.